Дальше, дальше, чуть дальше. Ну вот где-то тут, допустим, Валера, группа. Ласка, подойдите все сюда. Пожалуйста, все сюда подойдите. Ребята, можно вас тоже попросить? Я хочу всех... Сейчас. Я хочу всех предупредить. Мы поднимаемся в высокогорье. Высокогорье – это опасность, это холод, это система безопасности такая, чтобы, пожалуйста, от лагеря никто не отходит. Мы приходим в лагерь, розбиваємо, Василь Ігнатович, ми робимо багаття, робимо костри, щоб могли погрітися, да? Щоб ми могли там зробити чай, каву. Машини у нас будуть працювати, тобто ми зможемо в машинах грітися. Тобто машини будуть дві працювати, поки ми там працюємо, поки ми робимо зйомку, хтось буде грітися в машинах. Камери ми пригружаємо в машини, так? І кожухи, реквізит пригружаємо так само в машини. От, пропонується робити швиденько, тому що ми можемо працювати десь до 4-ї години. До 4-ї години ми можемо працювати. Потім падає світло. Дуже важливий момент, коли починає темніти, взагалі категорично запрещається комусь відходити в лагерь. Чи ти розумієш? Я от тепер не відходжу. Подожди. Але це западло. Передавати місці. Так і треба носити. Мехом внутрі літати? Так. А? Мехом внутрі так теплее. Що ж у мене збили з пантелику, блядь. Ваша задача пригрузити в ту машину. Я їду на заправку. Ну це відео. Так, карпатські легіні. Привіт з поліції. Це все кльово, але він зараз їх почне трогати. Я, звісно, не єврей. Ну, я йшов. Нам краще стояти в машині. Стояти краще.
Девочки, нам нужно приготовить завтрак, чтобы люди не завтракали. Нам нужен горячий чай постоянно. Попозже глинтвейн горячий, чтобы выпили, когда согреется глинтвейн. Попчикай. Та зараз вода потече взагалі. Ти що? Як геолог? Ну, типа, вода, да, типа мороз, все хуйня. Ліс. Дима, камера готова. Доки я не пішов, я запалю вам шоу. Перший раз я голий серед вас. Доки я не пішов, я завалю вам шоу. Ніби в останній раз на сцені серед вас. А ти та той співай, кричи і плач, молися пай і вставай. Ти через край, пий через край. Своє життя не розплескай, танцюй, співай, кричи і плач, молися, падай і вставай. Ти через край, ти через край, своє життя не розплескай. Доки я не пішов, доки долів не впав, я подаю вам знак, мадам, тисніть на газ. Коли тебе знайшов, до неба дощ пішов, 43 дні не спав, лиш трохи іншим став. Давайте ми вбираємо емоції, відіграємо з одного максимум з двох дублів. Ви повинні включити бит. Пам'ятаєте, ми працювали на бітвах. Емоції. Ви повинні дати емоцію перед боєм. Дайте цю емоцію на підйомі. Намагайтесь дивитись вперед, не під ноги, а вперед. Я так думаю, що тут барабан перший раз в житті сюди принес я. Ну, были, наверное, старые, древние люди с барабанами. А ты серьезно, как это происходит? Справа, ни лево, никто не проходит. Я на снова уходим за кадр. Даже команда приказа.